Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь телепередачу «Цивільний захист». В сьогоднішньому випуску мова піде про таке. 14 грудня Україна вшановувала пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 26 новобранців поповнили ряди пожежно-рятувальної служби області. У День Святого Миколая рятувальники долучилися до благодійного марафону «Добро повертається». Рейди у місцях продажу піротехнічних засобів, щоб святкування минули безпечно. Вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції – День пам'яті в Україні. Відзначається щорічно 14 грудня. У цей день закінчили будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. З нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС в Управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області відбулась зустріч з ліквідаторами-пожежниками, героями, які першими встали на захист людства від атомного лиха. До ліквідаторів зі словами вдячності звернувся начальник управління генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий та вручив їм нагороди, медалі та грамоти Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та МНС України, грамоти та подяки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій та цінні подарунки. В цей день зустрілися ветерани, пенсіонери пожежної охорони, а також представники рятувальної служби. Сьогодні їх об'єднали спільні спогади та друзі. Болі та переживання. Пригадали і тих, кого вже з нами немає. Та пам'ять про кожного ми бережемо та шануємо в наших серцях. Немає колишніх рятувальників. Усі, хто віддав роки свого життя цій нелегкій службі, назавжди об'єднані у великій спільноті пожежників, МНСівців, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та їхніх родин. Приємно, що є у кого переймати досвід та є кому його передавати. Шануючи пенсіонерів та ветеранів, ми прокладаємо кладку ввічливості та поваги і у майбутнє. Нам дуже приємно, що ми сюди приходимо. Ми сюди приходимо як додому. Нас тут поважають, весь час про нас пам'ятають. Дуже приємно, що яке свято, яке день народження, нам листівка приходить. Хлопчики приходять і нам приносять. І нам дуже приємно, знаєте, ніби то наші чоловіки тут біля них, хоч вже їх немає. От, дуже приємно, що сьогодні було багато ветеранів, яких ви тут пам'ятаєте, любите, поважаєте. І вони дають приклади і молодим співробітникам. Ми вдячні за те, що нас пам'ятають. Завжди нас запрошують на святкові мероприємства. День пам'яті чорнобильців, День пожежної охорони. Ми дуже вдячні всім працівникам, і що вони пам'ятають нас. Ну, думаємо, що так і буде. Хтось великий сказав, що саме ніщо так дешево не обходиться і так дорого не ціниться, як ввічливість, щира душа, простота і повага. Нас тут розуміють, нас тут підтримують. Ми дякуємо і керівництву управління, і особовому складу, що піклується про нас. Щастя, всім здоров'я і добра. У цей день також відбулося покладання квітів до барельєфу ветерану пожежної охорони, учаснику ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції Леоніду Кудринському. А 14 грудня представники Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та органів державної влади взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника жертвам аварії на Чорнобильській АЕС. Поминальну молитву за всіма постраждалими внаслідок катастрофи відправили представники духовенства. У нашій великій сім'ї поповнення. 26 рятувальників завершили курс первинної підготовки та склали присягу працівників органів та підрозділів цивільного захисту на вірність українському народові. 20 грудня в навчальному пункті Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області відбувся черговий, вже 15-й випуск слухачів. В урочистій атмосфері 26 юнаків та дівчат отримали свідоцтво про закінчення курсу первинної підготовки зі здобуттям робітничої професії пожежного рятувальника та склали присягу працівників органів та підрозділів цивільного захисту на вірність українському народові.
Всі вони після проходження навчання та здачі випускних іспитів поповнили ряди пожежно-рятувальної служби Тернопільщини. Новоспечених рятувальників привітали керівництво управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області та ветерани пожежно-рятувальної служби. Генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий підкреслив, що сучасні рятувальники здатні не лише вирішувати широке коло завдань, яке стосується безпеки та порятунку людей, запобігання та гасіння пожеж, надання допомоги під час стихійних лих, повеней, аварій та катастроф. А також вони є прикладом мужності, благородства та відваги, адже, ризикуючи власним життям, рятують життя іншим. Він побажав випускникам гідно і мужньо виконувати свій обов'язок, а день, коли вони одягли погони, визнав першим їхнім подвигом, відзначивши, що обраний ними життєвий шлях є почесним та далеко непростим. У день Святого Миколая рятувальники завітали до багатодітної сім'ї з міста Хоростків Гусятинського району. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області долучилося до обласного благодійного марафону «Добро повертається», організованого за ініціативи голови Тернопільської обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. Акція проводиться в області вже четвертий рік поспіль. Цьогорічний марафон спрямований на вирішення соціально-побутових умов багатодітних сімей, які перебувають у складних життєвих умовах. Зусиллями доброчинців на потреби дітей надається благодійна допомога. Не залишаються осторонь і рятувальники. 19 грудня вони вручили багатодітній сім'ї з міста Хоростків Гусятинського району нову сучасну пральну машину. А діти, яких у цій родині семеро, отримали з рук вогнеборців солодкі подарунки та відвідали пожежно-технічну виставку управління, де дізналися багато цікавих історичних фактів про зародження пожежно-рятувальної служби краю та про сучасну роботу підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Начальник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий зазначив, що в серці кожного повинна закріпитися чітка відповідальність не лише за свою родину, а також за долю маленьких українців, котрим вкрай потрібна допомога. Адже благодійність – це завжди свято людяності, яке дає кожному з нас не лише шанс принести радість іншим, але й самим стати щасливішими. Діти – наше майбутнє. У їхній безпеці зацікавлені батьки, освітяни та, безперечно, рятувальники. За традицією, напередодні зимових канікул освітяни разом з рятувальниками об'єднують зусилля у питаннях попередження дитячого травматизму, проводячи різноманітні масові заходи в загальноосвітніх закладах шкільного та дошкільного віку. Робиться це не випадково, адже саме під час канікул діти найбільше наражаються на небезпеку травмування. Особливої гостроти набуває питання безпечної поведінки дітей під час святкування новорічних та різдвяних свят, коли існує небезпека отримання травм від піротехнічних виробів та через дитячі пустощі з вогнем. У грудні рятувальники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області спільно з педагогами проводили уроки з безпеки життєдіяльності з метою навчити підростаюче покоління правилам особистої безпеки та поведінки у надзвичайних ситуаціях. Розповіли про поведінку під час святкування новорічних та різдвяних свят, наголосивши на правилах безпечного облаштування зеленої красуні та обережному поводженні з піротехнічними виробами. В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій вважають, що проведення профілактичної роботи серед дітей у майбутньому дасть можливість виховати нове покоління, яке володіє знаннями та вміннями поведінки в різноманітних надзвичайних ситуаціях. Грієшся електроприладами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Щоб не допустити виникнення нещасних випадків, пов'язаних із використанням неякісних піротехнічних виробів, рятувальники спільно з представниками Міністерства внутрішніх справ провели рейдові перевірки місць продажу цієї святкової атрибутики. Один з таких рейдів відбувся 24 грудня у Тернополі.
Під час його проведення фахівці Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області особливу увагу звертали на дотримання умов зберігання небезпечного товару та наявність у місцях продажу первинних засобів пожежогасіння. А з обслуговуючим персоналом провели додаткові інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки та порядку дій у разі виникнення пожежі. Співробітники Міністерства внутрішніх справ перевірили в осіб, що розповсюджують небезпечні іграшки, наявність ліцензії на продаж піротехнічних виробів, реалізація яких дозволена лише у спеціалізованих крамницях. За підсумком рейду, до всіх виявлених порушників вжито заходів адміністративного впливу та вилучено заборонений товар. Такі перевірки будуть проводитися і надалі. Щоб не придбати неякісні піротехнічні вироби, вимагайте у продавця представлення копії сертифіката якості даного товару. Перевіряйте наявність на піротехнічному виробі інформації про термін придатності виробу або його гарантійний термін. До кожного піротехнічного виробу в обов'язковому порядку має бути інструкція із застосування, що містить інформацію про небезпеку піротехнічного виробу та обмеження за віком щодо його застосування. До найбільш небезпечної піротехніки слід віднести так звані ракети. Стабілізатори, які слугують в цих засобах направляючими, через неякісну сировину або через неправильні умови зберігання деформуються, що може призвести до непередбаченої траєкторії руху цих засобів. Щоб не сталося лиха, категорично забороняється використовувати несправну піротехнічну продукцію, розбирати піротехнічну продукцію або її ремонтувати. Також слід пам'ятати, що не можна використовувати піротехнічні засоби в натовпі, направляти їх на людей або жилі будинки та громадські будівлі. Надзвичайно небезпечно використовувати піротехнічну продукцію людям, які знаходяться в нетверезому стані. Також треба вжити заходів для того, щоб унеможливити доступ до піротехнічної продукції малолітнім дітям. Нагадуємо вам, що дотримуючись цих правил, ви зможете уникнути багатьох неприємностей, вберегти своє здоров'я та не наражати на небезпеку оточуючих. Щоб свята принесли вам задоволення та багато приємних вражень. Настав час прощатись з вами. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області бажає вам радісно і безпечно відсвяткувати Новий рік та Різдво. До нових зустрічей у наступному році!